Генеральна прокуратура України продовжує полювання в Латинській Америці на колишнього голову Агентства національних проєктів Владислава Каськіва. От тільки сам Каськів цього полювання чомусь не дуже злякався. Втім, якщо прокурори проводили б слідство так само ретельно, як і наш колега Максим Опанасенко, то в джунглях Панами їм довелося б полювати не лише за Каськівим, а й за іншими, більш впливовими діячами української політики. Хочу всіх вас привітати сьогодні, оскільки сьогодні велика подія не лише для агентства інвестицій управління національними проектами, не лише для національних проектів, а я думаю, для всієї країни. Ось ці декілька метрів колії – результат грандіозного національного проєкту «Повітряний експрес», який мав зв'язати швидкісною електричкою аеропорт Бориспіль та Київ. У часи Януковича чиновники різко заходилися перетворювати Україну на інвестиційно привабливу державу. Було створено спеціальний орган – Держінвестпроект. Призначено його керівника, колишнього помаранчево-революційного Владислава Каськіва. І визначено цілий ряд інвестиційних планів. Електричка, якісна питна вода для українців, сучасні гаджети для школярів та амбітні плани на проведення зимової олімпіади 2022 року. Бачите все це? Ні, проекти провалилися. Каськів, за інформацією Генпрокуратури, затриманий у Панамі, а десятки мільйонів гривень безслідно щезли. Чи не безслідно? Засновник видання «Наші гроші» Олег Сашалайський – один з тих, хто всі ці роки не лише спостерігав, а й активно досліджував тему інвестицій і нацпроєктів. Найпопулярніша схема – це коли приходив інвестор, чи то в Олімпіаду, чи то в чисту воду, і замість того, щоб давати свої гроші, він чомусь позичав у групи, ну, в держави під егідою Каськіва там, кількасот мільйонів гривень, під там 3%, без реального закладу, і потім ці гроші нібито вкладав. Десь купувалася земля, десь заводи, але ці речі починали бути власністю приватних структур офшорних, а державі можна нічого не віддавати. Один з національних проєктів мав назву «Якісна вода», і він повинен був вирішити проблему українців з чистою питною водою. Її мали фільтрувати і спеціальними водовозами довозити до приблизно ось таких от автоматів. Але цей проєкт так само провалився. Журналістка програми «Наші гроші» з Денисом Вігусом Аліса Кисіль свого часу теж розбиралася в темі нацпроєктів. І встановила зв'язки спритних інвесторів не лише між собою, а й з керівником Держінвестпроекту Владиславом Каськівим. По проєкту «Олімпійська надія» є зв'язок між компанією-інвестором, це «Бержава Резорт». Вона належала Олександру Матьковському, це двоюрідний брат Владислава Каськіва. Ну а відповідно, оскільки і всі інші проєкти так чи інакше пов'язані між собою через оцих номінальних директорів, то насправді цей зв'язок набагато ширший. Владислав Каськів пішов з посади навесні 2014-го, згодом взагалі зник з країни. Слідчі почали масштабне розслідування. Їм вдалося встановити ланцюжок, за яким 95 мільйонів гривень, виділених інвестору проєкту «Якісна вода» компанії «Торговий дім Борисфен», зникли з країни. Весь цей процес описаний в численних матеріалах судових засідань. Процес тасування грошей був громістким. Їх перевели з гривні на долари і перекинули в улюблене місце українських чиновників – Кіпр. Після чого кіпрська компанія розпорошила валюту між вже аж трьома компаніями – своєю землячкою і двома фірмами з Віргінських островів. При всьому цьому в цій системі активно працював Латвійський банк,
траста Комерцбанка. Він – перший тривожний дзвінок. Кілька років тому саме він фігурував у дуже гучному скандалі з так званими вишками Бойка, разом з нині народними депутатами і дуже близькими бізнес-партнерами – Сергієм Льовочкіним та Іваном Фурсіним. Далі розслідувати справу Національній поліції не дали. Було вирішено передати її Національному антикорупційному бюро. У телефонних розмовах слідчі зізнаються, передача може тривати довго. Тому ми вирішили самостійно продовжувати розпутувати цей грошовий ланцюжок. Чи міг Каськів самостійно організувати оборудки з чистою питною водою для українців? Чи може у нього були покровителі, ще більш впливові, ніж він? За іронією долі, у 2015 році, паралельно з розслідуванням розтрат інвестиційних грошей, в Одесі відбувалися судові засідання, в яких основними фігурантами були обидві наші віргінські компанії. Нас у цій справі зацікавило два моменти. Перший – обидві фірми дуже тісно пов'язані з банками «Траста Комерцбанка» та «Містобанк», ниточки від яких ведуть до того ж таки нардепа Івана Фурсіна. Другий. На суді одну з фірм «Макнамара Холдінгс» представляла українка. В судовому реєстрі забули замалювати її повне ім'я, прізвище по батькові та адресу прописки. Її звуть Ірина Майборода, і вона родом з Одеси, куди ми зараз і вирушаємо. Майборода раніше очолювала благодійний фонд Івана Фурсіна, а зараз є членом спостережної ради «Містобанку». Простіше кажучи, Майборода – людина Івана Фурсіна, яка, нагадаємо, представляла в Україні інтереси віргінців, що в свою чергу отримали виділені на проект для очищення води для нас з вами гроші. І це вже не просто дивує, а фактично свідчить про пов'язаність віргінських компаній з українським нардепом. Зустріч з Майбородою напрошується сама по собі. За даними судового реєстру, Ірина Майборода мешкає тут, у цьому старенькому будинку на вулиці Терешкової в Одесі. Ми прочекали вже декілька годин під будинком Ірини Майбороди, і вона досі не з'явилася. Тому ми вирішили залишити їй невеличке послання на буквально у такому підручному засобі, і сподіваємося, що вона передзвонить, і ми з нею зможемо все ж таки поговорити. Вже наступного дня ми вирушили за адресою, де мав би бути офіс Майбороди. За цією адресою мав би бути офіс Ірини Майбороди, точніше, адреса прописки однієї з її фірм, але його тут немає. Ми зараз спробуємо набрати за тим номером телефону, який вказаний як контактний. Скажіть, будь ласка, я можу поговорити з Іриною Михайлівною Майбородою? Я вас слухаю. Мене звати Максим Афанасенко, я журналіст громадського телебачення. Приїхав спеціально в Одесу, щоб зустрітися з вами, декілька запитань є. Ось ми приїхали на Єврейську, але тут такого часу немає, який вказаний, 502-го. А по поводу чого? Ви свого часу, точніше, в минулому році в суді представляли дві віргінські компанії. Зокрема, Макнамара Холдінгс. Була така історія? Ну, а ви яку відносину к цьому? Ну, от, власне, з цього приводу є декілька запитань. Були б дуже вдячні, якби ви могли на них відповісти. Ну, на сьогодні я зайнята. Третій фігурант історії – компанія Levity Ventures Limited. На неї теж перекидали позичкові гроші. І вона також пов'язана з нардепом Іваном Фурсіним. І не просто пов'язана. Це одна з фірм, через яку Фурсін є акціонером того ж таки «Містобанку». Фурсін – член неформального газового угрупування, куди крім нього входять відомі своєю проросійською орієнтацією Дмитро Фірташ, Юрій Бойко та Сергій Льовочкін. Саме Фурсін був молодшим партнером Фірташа та російського «Газпрому» в скандальній компанії «Росукренерго». Також у Фурсіна дуже тісні бізнесові стосунки з Сергієм Льовочкіним та його родиною. А ще з засновником латвійської траста Комерцбанка Ігорем Буймістером та його колегою Чарльзом Трехерном. Усі вони тепер серед акціонерів «Містобанка». Це невеличкий, але ще один дуже важливий доказ можливої причетності Фурсіна до грошей з національних проєктів, оскільки рахунки віргінців були відкриті саме в траста Комерцбанка. Відповісти на накопичені нами запитання Фурсін відмовився.
Деякі ЗМІ вчора заявили про вашу причетність до виведення Каськівим гроші на офшори. Можете яку це прокоментувати? Не можу це коментувати, я не маю. А ви знаєте таку пані Екатерину Майборода? Це колишня директор вашого фонду. По-хорошому, особисто я, якщо Каськів ніде не ставив свого підпису, нема проблем, хай він буде чистий. Але хай сядуть всі ті, хто підписували. Так? Якщо вони не хочуть здавати Каськіва, то хай сидять. Цю тезу ми повністю підтримуємо. І як бачимо, фігурантами справи можуть стати не просто звичайні виконавці типу Каськіва, а справжні дирижери масштабного розкрадання. Корупція завжди має конкретні імена, а в нашому випадку ще й прізвища та по батькові. Ми дуже сподіваємося, що амбітні детективи Національного антикорупційного бюро швидко отримають всю необхідну документацію, продовжать розслідування і покарають винних, доки вони ще в Україні.